Українська національна думка мусить обнімати всіх українців, де б вони не проживали на всій Україні без огляду на державні кордони. Коли в кожному з нас до решти загине полтавський, Галицький і такий інший провінціал, а в цілому зродиться та зросте всеукраїнець, якого думи і змагання обнімають усю Україну зарівно і неподільно, як нерозлучну і єдину цілість.